Я виріс в другій хаті від цвинтаря. Просто. А у першій хто? Директор цвинтаря. Перша сусідка. Капличка. Жив максимально близько до роботи. Я чому ці всякі цвинтарні теми, взагалі вони мене ніяк не чіпають, тому що я в цьому виріс. Я ходив розважатися на похорони, і в нас навіть була така звичка серед своїх друзів. Мам, я на Перестас! Ні, ну це насправді це ж серйозні речі. Дайте понести, дайте понести! Тому що особливо цікаво і особливо класно було... Не ховайте, вже не ховайте! Так. Особливо класно було, коли ховали відкритим. То кайф, бля. То називається open air. Це було цікаво, це було видовищно, це було дуже поетично. То нема сумніше, як прийде, що труна закрита, бля. Тому, а я... А він підходив і знаєш, що робив? Так. Ні-ні-ні, а моя кімната, де я там ночував, де я спав, якраз виходила прямо на цвинтар. Я бачив, розумію, особливо в свята. Це ж безкоштовна Чикаго, ілюмінація, блядь, а це в нас все да, світи, абсолютно знає. Правильно. Оці, наприклад, там на Великий, ну коли там ходять ті лопатки. Ну цукерки в тебе все були. У мене просто була ілюмінація, у мене були гірлянди.